Сімейний бюджет – це заробіток чоловіка, а зарплата дружини – суто її гроші. Такий вислів доволі популярний. Але якщо для одних це жарт, то для інших – сучасні реалії. Адже гроші – одна з найгарячіших тем для розбіжностей у родині. Залежно від виховання, рівня освіти та особистих поглядів, кожен має свою думку про те, хто має заробляти та як витрачати. Головне, щоб вона співпадала із міркуваннями партнера. Тож, хто має заробляти більше – чоловік чи жінка? І хто має відповідати за сімейний бюджет? Діліться вашими думками з нами. Номер прямого ефіру – 223-09-71. Також ви можете писати на Viber за номером 067-562-84-35. Будемо разом міркувати і дискутувати. Тож, хто має бути головним добувачем у родині – чоловік чи жінка? Говоримо про це в сьогоднішньому ефірі. Телефонуйте 223-09-71 і діліться вашими думками. А ми ж поки поділимося з вами результатами минулорічного опитування українських чоловіків. Так, 37% респондентів вважають, що чоловік, який заробляє менше, ніж жінка, нічого не вартий. Варто зауважити, що для чоловіків та жінок гроші мають різне значення. Приміром, якщо для представниць прекрасної статі – це матеріальна незалежність, то для чоловіка – це влада. То чи дійсно це так? Хто ж має заробляти більше? І що робити, якщо ледаче чоловік відмовляється йти на роботу? Поради запитаємо у психолога Елади Пакаленкайте. Вона з нами на прямому зв'язку. Пані Ладо, доброго вам ранку. Добре. От є таке припущення, що якщо жінка заробляє більше за чоловіка, то це зачіпає його самолюбство і знижує самооцінку. А якщо чоловік забезпечує увесь дохід родини, то він часто принижує дружину. Чи дійсно це так і чи має вплив на стосунки те, хто в сім'ї заробляє більше? Ну, на самом ділі, дійсно, именно мужчина отвечает за то, что происходит с деньгами. И если именно женщина зарабатывает больше, то проблемы в семье будут. Ось так, а с чем это связано? И как попередить ось якесь погіршення стосунки, если уже так склалося, что жінці запропонували, например, большую зарплатню, підвищення в работе, но та у человека еще такого от стимула немає? Ну, дело в том, что, смотрите, женщина, она гендерно и по гормонам, и по своим обязанностям обязана быть кем? Послушной и идти за мужем. И если женщина зарабатывает больше, то она свою энергию отдает не семье и не мужу, а она отдает это во внешний мир. И мужчина чувствует свою ненужность, раз. И мужчина чувствует себя слабее жены, и правильно сегодня вы сказали, он теряет свою власть над ней. А мужчина, для того, чтобы семья была здоровой, должен чувствовать, что он хозяин дома. А чи варто такі питання проговорювати, наприклад, ще до весілля, чи спільного от мешкання в будинку, хто як буде заробляти, хто буде вдома, хто буде на роботі, чи потрібно ці моменти обговорювати заздалегідь? Ну, в идеальной вселенной, в идеальном мире это нужно обязательно обговаривать. И почему раньше был институт свах? Потому что сваха видела, как в семье заведено. Обычно и мальчик, и девочка повторяют модель семьи. И если была сильная мама, которая всем управляла, то, как правило, дети опять расстраивают такие же семьи. И молодым людям нужно понимать, что у них есть два варианта. Или простроить то, что было в их семье, или работать над тем, чтобы создавать новый образ. И я искренне желаю, чтобы люди были адекватны. Сейчас очень много женщин стремятся быть сильными, богатыми, и они ищут принципы, которые будут сильнее их, а это иллюзия. Потому что женщина, которая способна зарабатывать, которая работает, тянет на себе все, она автоматически начинает подавлять и обесценивать своих мужчин вокруг. Понимаете? И здесь никуда не денешься. Это правда. Деньги – это власть. А що робити, якщо чоловік маніпулює грошима? От, приміром, жінка у декретній відпустці, чи там дійсно займається господарством, і от чоловік каже, ну я ж працюю, я ж заробляю, а ти мене слухайся. То це, в принципі, правильно чи ні? Це було, є і буде. Хто приносить гроші, тот починає розказувати, що він головний. І тут задача жінки стати шиєю. Пусть
пусть мужчина будет главным. Дорогие женщины, слушайте, пожалуйста. Если вы вдруг сорвете эту голову, вы потом будете, они же будут страдать. Наша задача с вами, как женщины, сделать так, чтобы мужчина хотел для нас зарабатывать, чтобы мы были его вдохновением, и чтобы мы, наоборот, говорили: спасибо тебе большое, что ты зарабатываешь для нас, для меня, для семьи, для детей. И так простроить образ, так простроить свои ощущения, что я не должна мужу, потому что он деньги эти приносит. А наоборот, я вдохновляю его, я ему даю защиту, любовь, внимание, и он за это мне, грубо говоря, платит. Самооценка женщины состоит в том, что нам, женщинам, очень важно понимать, что наша задача – это быть вдохновительницей мужчин. Это очень интересная функция. Вы умеете быть вдохновительницей своего мужа? От ми якраз підкралися до наступного такого питання. А от якщо чоловік не хоче заробляти більше, от як його мотивувати йти на роботу? От він каже, хоче поспати, хоче відпочити, то це вся відповідальність знову ж таки перекладається на жінку, що вона має його стимулювати? Ви знаєте, це дуже серйозний питання. Тому що в такому випадку, я скажу, що все-таки винувата жінка. Тому що мужчини по своїй природі рядом с женщиной, которая поддерживает их значимость и которая видит в нем сильного, красивого и умного, они автоматически начинают стремиться. А если мужчина пробовал проявлять себя, а женщина все время его критиковала, каким-то образом обесценивала, то мужчина начинает очень сильно репетировать, уходить в себя, лениться, пить, обманить. Идти к другим женщинам. Это правда. Поэтому этой женщине нужно первое что сделать. Перестать быть хорошей. Хорошей мамой, хорошей женой, понимаете, хорошей добычицей. Второе. Ей нужно проработать уровень тревожности. Как правило, у этих женщин внутри есть очень высокий уровень тревожности. Следующее, что нужно делать? Нужно, как умная, мудрая женщина, начать своего мужчину хвалить. Абсолютно перестать критиковать. Себя критиковать нельзя. Но в этом случае нужно мужчине за его маленькие даже достижения его хвалить. То есть что нужно? Перестроиться. Как правило, эти женщины постоянно пилят и клюют своих мужчин. Они недовольны ситуацией. И вот смотрите материально. Что происходит? Недовольство ситуации ее только что усиливает. Поэтому наша задача перевернуть и сказать: слушай, ну ты хороший там в этом, ты хороший в этом. То есть наоборот, создавать позитивный образ. И следующее тоже очень важно, нужно вспомнить, а почему она вышла за этого мужчину замуж? Что было в нем когда-то хорошего? Оно же не ушло, оно же просто спряталось, понимаете? И тут есть очень интересный скрытый камень. Женщины такие на самом деле любят контролировать, любят управлять и очень сильно боятся подчиняться мужчинам. Поэтому они изначально выбирают мужчин более слабых психических ран. И второе, они незначительно, но поддерживают его лежание на диване. И здесь женщины могут быть честны, очень честны самой собой. Дякуємо вам за те, що трошки роз'яснили нам, як досягти такого фінансового порозуміння у родині. Своїми думками на цю тему нам з нами ділилася психолог Лада Пакаленкайте. За статистикою, фінансові проблеми, непорозуміння у питаннях, що стосуються грошей, є однією з найпоширеніших причин для розлучення. Причому важлива не стільки кількість грошей, скільки бажання володіти ними і право розпоряджатися. Як правильно скласти сімейний бюджет? Розібратись у цьому питанні нам допоможе фінансовий радник Олексій Волотовський. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Олексію, доброго вам ранку. Так, чи чуєте ви нас, пане Олексію? Доброго ранку, ви з нами зараз у прямому ефірі. Да. Допоможіть нам от розібратися і порадити. От родина вирішила ввести спільний бюджет. І з чого варто починати? Доброго дня. Ну, чого почати? В першу чергу потрібно зрозуміти, а для чого ви це робите?
Гарний такий, що був репортаж з приводу Ріо-де-Жанейро. Можливо, як ціль, щоб заощадити гроші і поїхати на Ріо-де-Жанейро, тому що там буде дійсно витратна частина. По-перше, добратися, по-друге, там треба перебувати. Тому треба починати з аналізу тих поточних доходів, які у вас є. А звідки у вас в кінці беруться ці гроші на існування? Подивіться, по яким категоріям у вас вони розподіляються. Ну, наприклад, заробітна плата, додатковий дохід. Можливо, у когось це пенсія, інші якісь надходження, які ви, на які ви впливаєте. Потім сісти і подивитися витратну частину. Вона трошки буде більше, якщо так можна сказати, трошки. Подивитися, як вона впливає на ваші доходи, чи вони сходяться, чи ні. В переважній більшості українців витрати переважають над доходами. Тому в даній ситуації треба думати, що з цим робити. Проаналізувати критерії, по яким у вас виникає саме витратна частина. У нас вони так можуть поділятися на постійні витрати, які впливають на наше життя кожного дня. Це транспорт, їжа, якісь витрати, якісь комуналка, електроенергія, рахунки, які вам 100% треба сплачувати. Ну і далі дивимося, що у нас виникає в місяць, в день. Які сезонні витрати на ту чи інші потреби у родини. Після цього нам проаналізувати, чи у нас плюс, чи мінус, і яким чином продивитися, якщо у нас витрати переважають над доходами, сісти, подивитися, а де у нас які критерії саме більше з'їдають наш дохід. Ну і у нас завжди буде дві можливості – це економити і більше заробляти. Кожен обирає, як йому зручніше. От, а які статті витрат мають бути і в яких пропорціях? От ви вже назвали, що обов'язково треба відокремити постійні витрати, ті, які нікуди не діваються з місяця в місяць. А що ще має бути? Можливо, якась там на чорний день, там на розваги, на якусь мрії, чи цілі, чи досягнення. Що ще от має бути в цих статтях витрат, щоб спрогнозувати заздалегідь? Ну, обов'язково треба подумати про подушку безпеки. Це та витрата, верніше, вона буде витратною частиною, але вона буде якби і накопичувальною. В середньому вона повинна бути це десь орієнтовно 6 місяців наших прожиткових мінімумів, тобто витрат, які у нас постійно виникають. На ті потреби, коли щось стається, звільнення чи здоров'я підвело, таким чином нам треба буде обов'язково залізти в той, як то кажуть, гаманець, ту подушку безпеки, і щоб вона зробила свою дію. Також потрібно подумати про здоров'я, тому що якщо у нас не буде здоров'я, мається на увазі, ми втратимо непрацездатність, питання тоді до людини, до родини, а звідки ви будете брати гроші. Тому для цього треба просто використати якісь страхові чи то накопичувальні послуги для того, щоб себе убезпечити. А як навчитись заощаджувати, щоб вистачало грошей на створення ось цієї подушки безпеки? І от скільки відсотків, можливо, від зарплати там треба відкладати, щоб створити такий запас? Ну, експерти рекомендують 10% від доходу відкладати. Я скажу простим мовою. Ту суму, яку ви можете кожного місяця відкладати і не ушкодить вашому стилю життя. Якщо чоловік і дружина мають власні джерела доходу, чи обов'язково все складати до спільного бюджету? Чи можливо буде, можливо, якесь часткове об'єднання доходів? Взагалі-то в Україні більше, якби так, частина – це солідарного бюджету. Мається на увазі, коли родина повністю бере, складає все в одне. Але зараз тенденція така відбувається європейська, коли родинні бюджети, вони різні. Мається на увазі, надходження вони різні, але кожен із членів родини вибирає ту чи іншу суму, яку він вкладає в загальний бюджет на витрати. Мається на увазі там чи оренда, чи комунальні, чи то утримання дітей, їжу. А частину вже розпоряджається як хоче. Тобто тут треба родиною сісти і вирішити, вірніше, як вже воно заведено. Якщо ми все ж таки говоримо от про загальний бюджет, хто має його контролювати? Це має бути одна людина, чи приймати всі рішення потрібно спільно? Бажано, щоб це було спільне рішення, тому що якщо один намагається зекономити і мається на увазі накопичити на якусь ціль, а другий витрачає, а тільки нічого не долучається до економії чи то заробітку, то воно буде трошки однобоко. І питання, коли це прекратять робити один і другий. Дякуємо вам за поради, як навчитися складати сімейні бюджети, грамотно ним розпоряджатися, нам розповів фінансовий радник Олексій Волотовський.
Тож сьогодні ми обговорюємо тему заробітку. Хто має приносити гроші більше – чоловік чи жінка? І погодьтеся, особливо гостро це питання постає в родині. Хто буде забезпечувати фінансово, чи потрібно вести спільний сімейний бюджет? Своїм досвідом у цій справі поділилася співачка, заслужена артистка України Наталка Карпа. Давайте послухаємо. Ситуація була така, що і чоловік заробляє, і я маю якісь певні свої заробітки, але ми якось сумували певні наші витрати, тобто те, що ми маємо платити там квартплату, якісь там речі спільного вжитку. От. Хоча чоловік в мене надзвичайно щира людина, і він завжди казав: Наталка, це я заплачу, за це я розрахуюся, це теж на мені. І мені якось вдавалося завжди собі заощадити на нові туфельки брендові, чи там купити нову сумочку. От зараз, звичайно, ситуація трошки змінилася, тому що я в декреті, тепер годуюча мамуся, і відповідно обмежено працюю, і таких, напевно, вже заощаджень, як можна було робити, немає. От, але чоловік мені, ми жартуємо, платить зарплату. Перед пологами ми домовилися про певну фіксовану суму. Ну, звичайно, це було жарти жартами, але чоловік реально прийшов, поставив мені ту суму, каже: Наталка, я хочу, щоб ти себе нормально відчувала. Тобто тобі потрібно там продукти купити, тобі потрібно там на якісь твої певні жіночі, там не знаю, якийсь манікюр навіть піти зробити. От тому зараз такий бюджет у нас спільний, можна сказати, спільний чоловіка бюджет, але він спільний. Людина має бути фінансово незалежна. Якщо вона захотіла піти там поїсти в ресторан, вона має мати якісь свої певні кошти, а не прийти до дружини і сказати: дай мені гроші, я піду поїсти в ресторан. Ну це смішно. Я звикла, що я теж фінансово незалежна дівчина. Я такі речі ніколи не приходила, чоловіка не просила: дай мені гроші, мені треба продукти купити. Йшла, сама купувала. Але дуже багато моментів, звичайно, перекривав він. Тому був такий спільний, такий якось не було там особливо: дай мені гроші, а ти мені дай гроші. Тобто ми розуміли, а отут в нас прогалинка, тут треба це оплатити, можу я зараз. А отут можу я оплатити, тут він оплачує. Тобто ми якось так, не сварячись ніколи, оце все один одного підтримували в тому фінансовому плані. Статки зірок Голлівуду за гендерною ознакою нещодавно порівняли дослідники з університетів Хадерсфілд, Ланкастер та університету Вісконсіна. І з'ясувалося, що чоловіки-актори заробляють на 20% більше, ніж їхні колеги-жінки, які мають такий же досвід. Причому така тенденція спостерігається протягом 35 років. Дослідники проаналізували зарплати 246 акторів та акторок і виявили, що різниця у зарплатах стає ще більшою з віком. Із дитинства і до зрілості вона залишається на рівні 1 мільйона, а після 50 років сягає 4 мільйонів за одну стрічку. Наприклад, за зйомки у фільмі «Афера по-американськи» 2013 року за головні ролі Бредлі Купер і Крістіан Бейл отримали 2,5 мільйона доларів, тоді як Еммі Адамс заплатили вдвічі менше. І це при тому, що вся трійця знімалася однакову кількість часу – 45 днів. І ще один приклад. Найбільш високооплачуваний актор Дуен Джонсон заробив в 1,5 рази більше, ніж Скарлетт Йоханссон, що очолила відповідний топ-актрис – 89 мільйонів доларів проти 56. А як відрізняються оклади жінок і чоловіків в Україні? Розпитаємо HR-спеціаліста Анну Зайцеву. Вона з нами на прямому зв'язку. Пані Анно, доброго вам ранку. Доброго ранку. За даними нашого українського Держстату, станом на кінець минулого року зарплата жінок в середньому на 25% менша, ніж чоловіків. Чи дійсно існує у нас така зарплатна дискримінація за статтю і з чим це пов'язано? Ну, це не новина, тому що насправді різниця в зарплатах чоловіків і жінок у нас також спостерігається протягом кількох років, я би сказала, вже навіть більше ніж 10 років на те, що я спостерігаю і вивчаю. І колись, в далекому 2006-му, побутувала така фраза, що жінка заробляє на 70 копійок від чоловічої гривні. Тобто різниця приблизно 30% в зарплаті чоловіків і жінок. Так, зараз також це спостерігається. Не знаю, чи варто називати це дискримінацією, але справді різниця існує. І справді, подаючись на одну і ту ж посаду, чоловіки і жінки навіть мають різні запити в плані суми заробітної плати. Тобто чоловік, як правило, називає суму більшу, а жінка називає суму меншу. От, якщо питати, чому,
що відповіді теж дуже різні. І одна з жінок мені безпосередньо на співбесіді сказала, що ну хто ж мені заплатить більше, я ж жінка. Ось так. Тут навіть самі жінки, вони занижують оцінку своєї професійності, виходить, чи як. І чи може все ж таки залежить якось від роботодавця, якщо він пропонує чоловікам одразу більше, ніж жінкам? Вони що, от якось ефективніше працюють, чи в них якісь от емоційно стабільніші? Чому так от виникає така різниця? Знаєте, в першу чергу, я вважаю, що жінки часом самі применшують свої досягнення, свою значимість і відчувають себе більш невпевненими при проходженні співбесід. Це спостерігаю, наприклад, і на кар'єрних консультаціях, коли жінка насправді робила круті проекти, отримувала хороші результати, вона розповідає відкрито на консультації про ті свої результати. Я кажу, добре, а де це відображено в твоєму резюме? І як так вийшло, що ти не готова говорити про це, поки тебе не запитаєш? Ну так, бо що? Ну так, бо я роблю, для чого про це поговорити? Ну, якась така хибна скромність, я би сказала. От тому в першу чергу це приниження замовчування своїх достоїнств. Другий момент кажуть, що синдром самозванця, так, тобто здатність там приховувати свої досягнення або списувати їх на якісь зовнішні фактори, більше властива жінкам, аніж чоловікам. Або в плані пропозицій, ну скажімо, коли вийшла вакансія, то роботодавець не виставляє, що там чоловікам я платитиму, ну, мовно, 1 000 000 гривень, а жінкам там 700 000. Так, що ми беремо так для порівняння 30%. Звісно, ні, дуже часто звучить там, наприклад, що ми готові почути кандидатів і тоді прийняти рішення, або ми маємо певний зарплатний бюджет, і в межах цього бюджету ми готові відгукуватися на пропозиції кандидатів. А в яких галузях зазвичай жінки заробляють менше, а де от їхня праця оцінюється навпаки вище за чоловіків? Ви знаєте, я думаю, що тут швидше варто дивитися, де жінок більше, в яких галузях. От, тому що в певні галузі чоловіки, в принципі, не йдуть. І тут тоді можна говорити про якісь там розбіжності в зарплатах. Так, бо якщо так зробити, наприклад, середній зріст, то мені видається, що немає такої галузі, де жінки заробляють кардинально більше. Хіба би це були топові позиції, де, ну, скажімо, жінка на рівні з чоловіками приймає рішення. Але і там є відмінності в плані чисельності. Тобто жінок все рівно на відсотків на 25-30 менше на топових посадах, ніж чоловіків, в принципі. А кому взагалі простіше просуватися далі по кар'єрі? Одна з причин, те, що я казала, це ну, то хто ж мене призначить на посаду. Зокрема, це мова йшла про ну, таку доволі серйозна галузь, транспорт, і жінка до посади керівника відділу доросла, а далі вона навіть спроб не робила подаватись на вищі посади, хоча вакансії були. Ось так. От, відповідно, залежить від того, як жінка себе поставить. Була менше, так. Ага, а кому простіше тоді просуватися взагалі по кар'єрній драбині, чоловікам чи жінкам? Чи це для роботодавців зазвичай не має значення, знову ж таки, залежить від того, от як себе поставить жінка в компанії? Дивіться, я погоджуюсь з тим, що від того, як жінка себе поставить, і від того, яку стратегію жінка обере для себе, так вона і буде рухатись, такі рішення вона буде приймати. Але, на жаль, як би не прогресувало суспільство, як би не прогресувала, скажімо, емансипація, як би не відкривались можливості, десь традиційні переконання про те, що жінка – берегиня домашнього вогнища, місце жінки в сім'ї біля чоловіка і дітей, і що все-таки жінка півдня, ну, частину дня на роботі, а другу частину дня вона працює мамою. От, і відповідно відпустки по догляду за дитиною, тобто це все впливає на те, як розвивається кар'єра, ну, тому що якщо в жінки дитина, тобто як мінімум вона на рік, йдучи в відпустку по догляду за дитиною, як мінімум на рік вона, ну, скажімо так, випадає з професійної діяльності. Так, хтось випадає на 3 роки, хтось
одна за другим народжує дітей, відповідно, продовжує відпустку по догляду за дитиною, і потім значно важче повертатись в професію, це факт. От, але є жінки, які свідомо приймають стратегію, що добра декретна відпустка – це не катастрофа, завжди можна домовитись з рідними, врешті чоловіки в нас також можуть обрати відпустку по догляду за дитиною, і, відповідно, якщо є нормальна комунікація в сім'ї, є прийнята стратегія, що жінка також повертається до роботи за певний час після, наприклад, народження дитини, то вона не втрачає в кар'єрі. Але дуже багато залежить від рішення кожної конкретної жінки, що вона хоче, як вона бачить свою кар'єру, чи готова вона поєднувати і знаходити альтернативні способи роботи. Ну, зараз це не проблема, зараз є можливість працювати віддалено, зараз є можливість комбінувати собі графік роботи, і тому я не бачу якихось таких великих перешкод до побудови кар'єри, окрім тих обмежуючих переконань, які притаманні певним людям свої власні чинники завдяки оточенню. Дуже дякуємо вам за цікаву розмову. Дійсно було корисно. Про різницю у зарплатах чоловіків і жінок говорили з HR-спеціалістом Анною Зайцевою.